Зараз, вибачте, до нашого ефіру долучається Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Нещодавно Бюро економічної безпеки України повідомило про арешт залізної руди на суму близько 1 800 000 000 гривень, і начебто вона належала прокремлівському олігарху. Будь ласка, розкажіть детальніше про це. Дійсно, Бюро економічної безпеки арештувало 160 тисяч тонн стратегічної сировини, якою є залізна руда. За даними детективів БЕБ, в 2021-2022 році її завозили на територію України в режимі транзит. Відповідно, за їхньою думкою, відбувалося зловживання. Власник, кінцевий бенефіціар компанії, якій належить ця руда, є одним з найближчих олігархів до Володимира Путіна. Він перебуває в санкційних списках як України, так і Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Ну і загалом, крім цієї руди, на цьому підприємстві активів є значно більше. Там є транспортні засоби, є будівельні матеріали, є нерухомість тощо. Будь ласка, розкажіть ще про таке. З вересня стартувала мала приватизація. Ми намагаємося підбити певні підсумки року. А скільки вдалося залучити до державного бюджету завдяки цьому? Я пам'ятаю, ми з вами вже розмовляли про неї десь приблизно у вересні. Чи планується продовження приватизації? І як ви взагалі оцінюєте хід і результати її малої приватизації станом на тепер, на кінець року? Дійсно, з вересня відбувся рестарт малої приватизації, але навіть сьогодні, 30-го числа, ми поки що не можемо сказати останніх результатів, тому що ще сьогодні відбуваються тендери, конкурсні процедури. Загалом, за оперативною інформацією, фонд вже отримав 1,4 мільярда гривень, а загалом, після сплати всіх результатів конкурсів, вони очікували до 2 мільярдів гривень. Це станом на зараз, це 191 успішний аукціон, тому що деякі аукціони не відбувалися, деякі аукціони переможці не виконували свої зобов'язання. Ну і окремо треба не забувати, що крім продажу майна відбулося майже 1200 успішних орендних аукціонів, коли відносно невеликі площі в достатньо вигідних місцях передавалися за достатньо серйозні гроші орендарям без будь-якого суб'єктивізму, а тільки за пропозицією ціни і кращої фінансової пропозиції. Якщо повернутися до вашого питання щодо планів, звичайно, буде продовжена. В січні місяці достатньо цікаві об'єкти будуть торгуватися. Ну, напевно, найбільш цікавий – це перший порт, який буде приватизовуватись. Це Уст-Дунайськ. Документи вже є на сайті Фонду державного майна і на Прозоро-продажу. Стартова ціна становить 60 мільйонів гривень. Порт надзвичайно цікавий, зважаючи на те, що зараз логістичні потоки достатньо сильно змінилися і однозначно викликає зацікавленість. Фонд майна вже проводив брифінг для потенційних покупців, відповідаючи на їхні запитання. Є багато цікавих операторів з усіх сторін світу, з Азії, Європи, Америки. І я думаю, що цей аукціон буде цікавим. Ну і звичайно, продовжується дійсно вже мала приватизація в розумінні невеликих об'єктів. Це і частки державних підприємств, і невеличкі якісь споруди. Ну і найголовніше, що є вже нові рекорди. В Івано-Франківську приміщення магазину було продано в 113 разів дорожче, а недобудова, тобто об'єкт незавершеного будівництва в Київській області, в 110 разів. У нас до того був рекорд 88 разів, зараз вже понад 100 разів, і кількість учасників достатньо велика. Тобто це в одному випадку 15, а в іншому 11 учасників. Ну, тобто, пане міністре, я пам'ятаю, що у вересні, от приблизно, я ставив вам питання, можливо, в жовтні, я ставив вам питання, наскільки це взагалі доречно під час війни, наскільки інвестори можуть прийти, наскільки буде попит на ці об'єкти. Тобто, наскільки я розумію зараз, попит є і буде більшим.
Є, я як і тоді вам скажу, що це шанс для багатьох релокованих підприємств відновити виробництво, дати роботу в місцях, де її не було, залучити місцеві ресурси, зробити надходження до бюджету. Угу. А далі, даруйте мені, що я перейду на іншу тему, але це важливо і цікаво. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті нещодавно перейшла у пряме підпорядкування уряду. Які пріоритети, якщо можна, поставлені для них на наступний рік? Ну, це достатньо важлива зараз тема. Це було рішення ухвалення на виконання указу президента від 1 грудня, яке в свою чергу було реалізацію рішення РНБО про окремі аспекти діяльності релігійних організацій. Окрім того, що служба отримала підпорядкування, було внесено зміни в нормативні документи, як саме положення про службу, яка зараз формує політику в галузі етнополітики та свободи совісті, так і відповідно в інші розпорядчі документи, типові переліки структурних підрозділів обласних адміністрацій, покладено функцію координації цих підрозділів на ДЕС. Ну і зараз, окрім того, на виконання того самого указу президента створено міжвідомчу роботу групу з проблемних питань розміщення релігійних організацій. Окремо хочу зазначити, що та сама служба етнополітики зараз концентрувалася вже і навіть в одній адмінбудівлі, тобто знайшли ми можливість так, щоб організувати роботу цієї служби. Очікуємо зараз дуже важливий законопроект, вносимо його в пріоритетні законопроекти уряду. І очікуємо його буквально в січні місяці для того, щоб винести Верховну Раду. Багато планів, але саме цікаво, що ці плани всі мають бути реалізовані в достатньо короткий, стислий проміжок часу. Угу. Ну і зрештою, пане міністре, маю до вас останнє запитання, воно таке легке. Закінчується найважчий рік для України на тепер. І що б ви побажали усім нам, всім українцям наступного року? Дуже коротко і в будь-якому порядку. Перемоги і здоров'я. Перемоги держави і здоров'я кожному. Дякую вам, пане міністре, пане Олеже. Навзаєм. Я зичу вам гарного дня і дякую вам за цю розмову і, звісно, за вашу роботу. Нагадаю, що на зв'язку був Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів. На все добре.